Органи чуття тварин. Давайте поспостерігаємо за цією дивовижною лисичкою, як вправно під товщею снігу вона знаходить свою здобич. У цьому їй допомагають органи чуття. І ми з вами сьогодні познайомимося із основними органами чуття деяких тварин. Одним із основних органів чуття тварин є зір. І уже у примітивної планарії на передній частині тіла знаходяться особливі сенсорні клітини, які дозволяють їй відрізняти світло від темряви і орієнтуватися в просторі. У більш складних тварин і очі більш складні. Наприклад, у морського гребінця очей цілих 200, які розташовані по краям його тіла. Крім чутливих очей, які дозволяють йому відрізняти і орієнтуватися в просторі, у нього є ще і щупики, які дозволяють сприймати механічні і хімічні подразники. Тобто ось ці щупальця по краям ноги – це органи дотику і нюху. А у восьминога очі досить складні і за своєю будовою нагадують око людини. У комах і ракоподібних очі складні, фасеточні очі. І крім того, у них ми можемо бачити різноманітні волоски, які виконують функцію рецепторів, тобто чутливих клітин, які сприймають дотик. У комах дуже багато очей, і кожне таке очко сприймає свою частинку зображення, такий зір називається мозаїчним. І ось ми можемо побачити, як букет квітів бачить бджола або муха. Її зображення складається із окремих шматочків, як мозаїка. Саме тому такий зір і називається мозаїчним. Загалом комахи розрізняють різноманітні кольори, не всі. І не так добре, як ми, але це дозволяє їм орієнтуватися в просторі, знаходити квіти, де вони здобувають, наприклад, нектар. У павука 8 простих очей. І зверніть увагу, як розташовані ці очі. Двоє великих очей знаходяться спереду і менші очі по бокам. Ну і ми можемо бачити чутливі волоски, які знаходяться по всьому його тілу. Але чому саме такі очі, чому саме так вони розташовані? Давайте подивимося ще на одну картинку. Перед вами зліва хижак, а справа його жертва. У хижака очі знаходяться спереду, а у жертви по бокам голови. Для хижака таке розміщення дозволяє вправно прицілитися і вполювати свою здобич. А для жертви, для цієї антилопи, розташування очей по бокам голови дозволяє вчасно помітити небезпеку, помітити лева, який підкрадається десь збоку. А у павуків, яких насправді зір не дуже добрий, таке розташування очей дозволяє бути і вправними мисливцями, і вчасно втекти від небезпеки. У хребетних тварин очі мають схожу будову, і вони складаються із очного яблука, в якому є світлочутливий шар сприймаючих клітин, це сітківка, є кришталик, лінза, яка дозволяє фокусуватися на зображенні, і рогівка. Очі у риби мають кулясті кришталики, плоску рогівку, тому риби бачать тільки на близькій відстані, розрізняючи форму і колір предметів. Ось так приблизно бачать риби. Досить нечітке зображення, але це дозволяє їм і полювати, і ховатися від небезпеки, і орієнтуватися в просторі. У земноводних, які живуть на суші, очі вже більш складні. Рогівка у них випукла, а кришталик має форму двоопуклої лінзи. Діаметр цієї лінзи змінюється в залежності від освітлення, тому у земноводних змінюється розмір зіниць. Крім того, кришталик може рухатися і залежно від зміни відстані кришталика до сітківки виникає чітке зображення, тому земноводні бачать добре і на далекій відстані, і на близькій, але набагато краще вони бачать ті предмети, які рухаються. У багатьох земноводних добре розвинений кольоровий зір. Орган слуху – це вухо. Це досить складний орган, і ті вуха, які ми привикли бачити у тварин, як, наприклад, у цієї симпатичної листечки, це зовнішнє вухо, яке складається з вушної раковини, саме їх ми бачимо, і слухового проходу.
Є середнє вухо, у якому є слухові кісточки, вони передають звукові коливання до внутрішнього вуха. І у внутрішньому вусі знаходяться звукосприймальні клітини, які, власне, і перетворюють звукові коливання на нервові імпульси, і виникає звук. Давайте подивимося на ось ці зображення. Вуха нібито є тільки у однієї тварини, оцих симпатичних піщаних лисичок, феничок. А де вуха у риби, чи у жаби, чи у ящірки? Насправді у них є у всіх вуха, але вухо у риби – це тільки внутрішнє вухо, яке знаходиться в товщі кістки. І пояснюється це тим, що у воді звукові коливання поширюються краще, ніж у повітрі. Риби насправді чують досить добре, і ви, напевно, знаєте, що на рибалці не можна шуміти, тому що можна злякати рибу, яка відпливе і заховається десь подалі. Дійсно, риби чують непогано. А ось у земноводних вже з'являється барабанна перетинка, яка передає звукові коливання, що поширюються в повітрі, до середнього вуха. У середньому вусі у них тільки одна слухова кісточка. Подібну будову має і вухо у птахів. Зліва у нас оперена пташка, і ми не бачимо ніяких вух, але справа у пташеняти цієї папушки ми можемо бачити слуховий отвір, є барабанна перетинка, і слуховий отвір веде до середнього вуха з однією слуховою кісточкою. Ось так це виглядає на схемі. Барабанна перетинка, стремінце, єдина слухова кісточка середнього вуха, і внутрішнє вухо, де, власне, відбувається перетворення звукових коливань на нервові імпульси. Із органом слуху анатомічно пов'язаний і орган рівноваги багатьох тварин. Це півколові канали, в яких є особливі чутливі клітини, які реагують на положення тіла. І орган рівноваги дозволяє визначати положення тіла в просторі, напрям руху тіла, забезпечує координацію рухів і збереження рівноваги. У всім вам знайомої медузи орган рівноваги – це особливі видозмінені щупальця ропалії, які розташовані по краю купола. І вони дозволяють вловлювати положення тіла. Коли медуза пливе боком, вона відчуває тиск особливих клітин, особливих утворень, статоцистів, які знаходяться в основі цих ропалій, і змінює своє положення. Органи дотику у багатьох тварин – це особливі чутливі клітини на поверхні тіла, чи ось такі вусики, як ми бачимо у комахи. Крім того, вусики комах можуть сприймати ще і хімічні речовини, тобто це своєрідні органи нюху. Маючи ось такі різноманітні вирости, розгалуження, вони дозволяють краще вловлювати литкі пахучі речовини і знаходити, наприклад, своїх статевих партнерів при розмноженні. У савців орган дотику – це ще і вібриси вуса, які ми бачимо, наприклад, у кішки. Вони дозволяють вловлювати найменші коливання повітря і забезпечують ефективне і безпечне пересування, наприклад, при недостатньому освітленні. Вібриси розташовані не тільки на морді, це не тільки вуса і брови, але і по всьому тілу, просто там вони менші і не такі помітні. Ось ми можемо бачити вібриси у коня, чутливі такі волоски. А є ще і екзотичні органи чуття, які зустрічаються тільки у деяких тварин. Наприклад, у змій є особливий орган нюху, Якобсонів орган. Ви, напевно, бачили в різноманітних відео, коли змія пересувається, то вона постійно висовує роздвоєний язик і ніби пробує, обмацує повітря, яке знаходиться перед нею. Цей роздвоєний язик дозволяє захоплювати молекули пахучих речовин з повітря і передавати їх до Якобсонового органа – парної порожнини, яка вкрита чутливим епітелієм. Тобто це такий додатковий у них орган нюху. Крім того, у деяких змій є ще й особливі термолокатори, які дозволяють їм бачити теплу тваринку, на яку вони полюють. Бачити її, наприклад, в повній темряві. У риб є особливий орган чуття,
який називається бічна лінія. Вздовж всього тіла тягнуться пори, які відкриваються у канали. Там знаходяться особливі чутливі клітини, які сприймають коливання води. І за допомогою бічної лінії риба відчуває найменші коливання води, вона може отримувати інформацію про здобич, на яку вона полює, про хижаків, які полюють на цю рибку, чи визначати перешкоди, які її очікують, наприклад, в каламутній воді. Тобто дозволяють добре орієнтуватися саме у водному середовищі. Особливий орган вчуття, який є у риб, ну і у деяких, наприклад, личинок земноводних. У кажанів є свій орган чуття, який дозволяє сприймати відлуння від перешкоди і забезпечує їм ехолокацію. За допомогою такого способу інформації, як ехолокація, кажани можуть полювати в повній темряві. Ось як це виглядає. Кажан видає звуки високої частоти, які ми з вами не можемо сприймати. Відлуння цих звуків відбивається від перешкоди, якою може бути, наприклад, метелик, на яку полює ця тварина. І таким чином кажан отримує інформацію, де, на якій відстані і якої величини здобич перед ним. Подібною ж системою, подібними органами користуються і дельфіни. Вони теж здатні до ехолокації. Отже, органи чуття – це спеціальні органи, які здатні сприймати подразнення навколишнього середовища і самого організму. Органи чуття в тварин досить різноманітні і залежно від умов існування для тварин можуть переважати ті чи інші органи чуття. Наприклад, для літаючих організмів надзвичайно важливим є зір, а для мешканців ґрунту – нюх і дотик. Найчастіше у тварин розвинені такі органи чуття, як зір, слух, нюх, смак, дотик і рівновага. Існують специфічні органи чуття, які властиві тільки окремим групам тварин. Наприклад, кажани і дельфіни здатні до ехолокації, а деякі види змій мають рецептори, які сприймають теплове випромінювання